ми знову у нашій вітальні і зараз прийшов час тої найулюбленішої нашої рубрики «Недільна розвага», в якій ми представляємо маленьких та великих зірочок нашої Миколаївщини. Сьогодні серед нас майбутня зірка – це Марія. Привіт! Доброго ранку! Доброго ранку! Я дуже рада вітати тебе в нашій студії. Ти, до речі, перша і єдина поки що дитина, яка прийшла до студії з татом. Давайте оплеску тату, тому що це дуже рідко в нас буває, коли тато так приділяють увагу своїм дочкам. Ну, у вас такі обставини сімейні, так? Скажи, Машуля, скільки ти займаєшся, де займаєшся, ну і як прийшла до того, що почала співати? Ну, я займаюся, я співаю вже рік, можна сказати, у вокальному колективі Fresh Time. Ось, і мені там дуже подобається, там цікаво і хочеться розвиватися. Чия ідея була займатися? Моя. Твоя? І мамина. І мамина. Мамина. А до того співала? А до того теж співала. Співала, але не так, як хотілося. Але зараз я змогла так заспівати, як мені хотілося. А вдома співала часто? Дуже часто. Дуже часто? І зараз співаю часто. Особливо в ванній кімнаті. У ванній кімнаті я полюбляю співати? Всі чують. Ну так починали всі зірки, знаєш. Головне, всі сусіди зараз чують, як ти співаєш. І підтанцьовують, це ми чуємо. А, це ви чуєте, як вони підтанцьовують? Ну це добре, а нам ти готова вже заспівати? Так. Так? Ну ми чекаємо з нетерпінням. І ви залишайтеся з нами, зараз розважимося. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Світ змінився, діти не читають казок з хеппі-ендом. Навіть лялька Барбі замовляє собі новий тренд. Діти замість пошти мають майли і літають кольорові смайли. На землі панує віртуальне життя. Про попелюшку дано, ще не знімали кіно. Супергерої нові заполонили світ. Та доки мрія жива, і діти вірять іба, покличе пісня моя у віртуальний полі. Телефони закупили рингтони нові. На екрані знов реклама нових хітів на ТВ. В інтернеті можна навіть і навчатись, а в контакті можна навіть закохатись. Вийде у шалений майбуття віртуальне життя. Про попелюшку давно вже не знімали кіно. Супергерої нові заполонили світ. Та доки мрія жива, і діти вірять дива, покличе пісня моя у віртуальній полі. Пилюшку дано, вже не знімали кіно. Супергерої нові заполонили світ. Та доки мрія жива, і діти вірять дива, покличе пісня моя у віртуальній полі. Дякуємо тобі, Маша, за таку актуальну, сучасну пісню. Вперше таку чуємо, правда? Ага. Тобі вона подобається? Дуже. Чим? Ну, тому що вона така цікава і сучасна. Енергійна, так? Так. Сучасна мелодія. А ким ти мрієш стати? Як... Акторкою. Акторкою?
Ну, сподіваюся, у тебе вийде все. Ми тобі від душі це бажаємо і ще запрошуємо до нас на ефіри, щоб всі тебе впізнали як знану зірку.